За спогадами совєтського журналіста Ярослава Голованова, перші слова, які почув космонавт Владимир Шаталов після повернення на Землю з космосу, були такими. Давай по новой, Миша, все хуйня. Виявилося, що оператор кінохроніки не встиг налаштувати камеру, тому космонавти після посадки на литовищі отримали команду чекати в літаку. Минуло кілька хвилин, оператор таки налаштував камеру, і так почалося творення радянського космічного міфу. Совєтська космічна програма є одним із найважливіших міфів на рівні із так званими Великою Вітчизняною війною і Жовтневою революцією. Польоти в космос були передовою справою тих часів. Вони потребували великої технічної підготовки і чималих ресурсів. Пропаганда тієї країни використала політ Гагаріна і запуск першого супутника, щоб переконати світ, що СССР є такою ж технічною наддержавою, як і США. Хоча ця перевага і була тимчасовою та однією із небагатьох. СССР таки на якийсь час можна було вважати передовою космічною державою. Однак ціна за бажання втерти носа американцям виявилася дуже високою. До речі, я Назар, і ви на каналі Токар.ua, де я розказую простими словами про складні і цікаві штуки. Це незалежний канал, що існує на ваші пожертви. Підтримати нас ви можете за ось цими реквізитами. Підпишись, ліпи лайк і поїхали розбиратися у космічних совках. Справжнє число совєтських космонавтів достеменно невідоме. За легендою, Гагарін колись випадково у бесіді сказав фразу, про яку потім шкодував. «Я не був першим у космосі, я був першим, хто повернувся». Але для публіки картина була іншою. І окрилений появою Гагаріна в космосі, 22-й з'їзд Компартії запланував перемогу комунізму через 20 років. Передбачалося, що до того часу совєтська людина стане високоморальною, багатою духовно та сильною фізично. Так само, як і совєтські космонавти. Іміджем перших космонавтів займався Ніколай Каманін. Каманін отримав звання героя за евакуацію екіпажу льодокола Челюскін із льодів Північного Льодовитого океану у 1930-х роках. Завдяки Каманіну біографії перших космонавтів, як на підбір, нагадують його власну. Кожен космонавт обов'язково повинен був мати важке дитинство під час війни або після неї, адже сам Каманін ріс під час громадянської війни в Росії. А для молодшого покоління підходила Друга світова. Заохочення від батьків та вчителів, хорошу освіту за державний кошт, мудрого джедая-наставника, який привчив майбутнього космонавта до комуністичних ідеалів. Важку і наполегливу працю, ну і врешті кожен комуніст у космосі мав виконувати завдання партії, щоб підкреслювати перевагу СССР над Заходом. Єдине, чим життєписи космонавтів відрізнялося від біографії самого Каманіна, була відсутність вождя народів Сталіна, якого після розвінчування культу особистості замінили на комуністичну партію. Тож, поки космонавти пили чай із лимоном у англійської королеви, імена творців совєтських ракет тримали в секреті. Про саме існування Корольова світ дізнався лише після його смерті, із некрологів у газетах «Правда» та «Ізвєстія». Чимало радянських конструкторів пройшли через сталінські табори, і показувати їх світу, а тим паче давати можливість висловитися, було небезпечно і дуже небажано. Так Сергій Корольов провів у засланні на Колимі 6 років, де він ледь не помер від цинги. В одні роки із Корольовим в таборах сидів Валентин Глушко, майбутній конструктор більшості радянських двигунів, ракети «Енергія» і орбітального корабля «Буран». Головний конструктор радянських космічних ракет після Корольова Василій Мішин втратив у ГУЛАЗі батька. Фізика Бориса Раушенбаха інтернували до трудових таборів під час війни як німця. Пізніше Раушенбах стане відповідальним за орієнтацію космічних кораблів у космосі і отримує Ленінську премію за фото зворотнього боку місяця. Головні совєтські конструктори працювали в режимі жорсткої конкуренції за ресурси та людей. Головним конкурентом Корольова був Володимир Челомей, конструктор ракет «Протон» і «Аметист», першої ракети підводного старту. Челомей і Корольов постійно перетягували один у одного підрядників та фінансування. Замість того, щоб працювати над одним проєктом, совєтські заводи часто були змушені одночасно виготовляти деталі для ракет Челомея і для Корольова. Врешті Челомей вигадав, як обігнати Корольова. Він запросив працювати на себе сина Хрущова Сергія.
66-го року в розпал гонки за місяць Челомей запропонував відмовитися від так званої траси Кондратюка як траєкторії ракети. Натомість, замість використання місячного модуля, він пропонував посадити ракету прямо на місяць. Пізніше Челомей попросив у держави кошти на ракету, яка мала би облетіти місяць до річниці так званої жовтневої революції 67-го року. Обидва проєкти було схвалено, і обидва із них успішно провалилися. Це дало американцям додатковий час, аби висадитися на місяці. Можливо, радянське керівництво не дало би Корольову запустити і Гагаріна раніше. Однак Корольов 1959 року розробляв супутник «Восток». Практично на свій страх і ризик. На початку 60-го року бюро Корольова мало 95 мільйонів рублів боргів. Сергій Павлович мусив кілька місяців ходити по численним кабінетам, випрошуючи гроші, щоб навесні 60-го року отримати 50 мільйонів рублів грантів та 22 мільйони кредитних грошей. Більш-менш системне фінансування Корольов отримає уже після запуску Гагаріна в космос. Приблизно у цей же час Китай також починає захоплюватися космосом. Окрім придушення повстань та боротьби із голодом, він витрачає колосальні гроші на власну космічну програму. Це окрема історія, яку я розказую ось у цьому відео. Багато істориків вказують надмірну секретність як одну із причин провалу гонки за місяць і совєтської космічної програми загалом. СССР будував цілі закриті міста, а подекуди інженери із одного цеху не знали, що відбувається у сусідньому. Космічні ракети були другорядною справою для конструкторських бюро, що працювали над міжконтинентальними балістичними ракетами. Уся совєтська космічна програма була лише вершиною айсбергу під назвою «Військово-промисловий комплекс». Через те, що космічні ракети були по суті видозміненими балістичними ракетами, в газетах і журналах про них майже нічого не писали, не кажучи вже про те, щоб побачити космічні ракети вживу. Уявити, що совєтські люди спостерігали за запуском ракет так само, як американці за запуском Аполлона-11, було просто недопустимо. Основними замовниками Челомея, Янгеля та Корольова були військові, тому корабель Гагаріна «Восток» будувався таким чином, щоб його можна було швидко переобладнати у супутника-шпигуна під назвою «Зеніт». Капсула космонавта мала би мати таку ж саму форму, як і капсула супутника. Також через те, що супутник-шпигун не міг керувати ракетою, перші совєтські космічні ракети керувалися автоматикою. Обидва перші космічні кораблі «Восток» в СССР і «Меркюрі» у США мали автоматизований і ручний режими. От тільки американські технології надавали астронавтам значно більше можливостей. Астронавти могли вручну виконувати такі завдання, як відділення корабля від ракети-носія, активація системи аварійного порятунку, вивільнення парашута, скидання основного парашута у разі його відмови та активація запасного парашута, а також вони могли коригувати бортову систему керування. Про це все совєтські космонавти могли лише мріяти, адже супутники-шпигуни із автоматичним керуванням були для Москви значно важливішими. Панель приладів «Востока» мала лише 4 перемикачі та 35 індикаторів і власний глобус, тоді як панель «Меркурія» мала 56 перемикачів та 76 індикаторів. Валентина Пономарьова, яка дублювала в космічних польотах Валентину Терешкову, писала у мемуарах: акцент на автоматизації є результатом і невід'ємною частиною тотальної недовіри властивої нашій ідеології. Пропаганда намагалася нав'язати людям думку, що все вирішують технології. З цього прямо випливало, що індивід маленький та нікчемний, і що він лише крихітний гвинтик у гігантському механізмі. Маленький гвинтик! Бажання втерти нос американцям і бути секретними одночасно зіграло злий жарт із СРСР і дало назву космодрому Байконур. Згідно з правилами Міжнародної федерації аеронавтики, країна, що запустила людину в космос, повинна була публічно оголосити місця зльоту і приземлення космонавта. Радянське керівництво опинилося перед дилемою і обирало серед двох рішень – видати розташування свого надсекретного ракетного полігону чи взагалі приховати сам факт польоту. Врешті комуністи вирішили піти традиційним шляхом і збрехати, назвавши вигадані координати. Спортивний комісар Владимир Плаксін вписав у досьє про політ першого космонавта координати 47 градусів північної широти і 65 градусів східної довготи.
Через те, що Плаксін не вказав мінути та секунди широти й довготи, точка у документі на землі виглядає як прямокутник довжиною у 110 метрів із півночі на південь та шириною 85 кілометрів із заходу на схід. За розмірами це трохи більше Чернівецької області. Федерація астронавтики попросила надати більш точні координати. 29 листопада 1961 року президент Центрального аероклубу імені Чкалова Олександр Кос надіслав листа директору МФА Гілману із офіційною відповіддю на запит надати додаткову інформацію про політ Гагаріна. Кос назвав місцем запуску космодром Байконур, розташований за такими координатами. Заява комісара спорту Плаксіна у досьє про політ Титова вказує на ту ж географічну широту, але трохи іншу довготу. При цьому обидві локації перебували на відстані 220 км від реального стартового майданчику біля села Тюратам. У листі Коса також було зазначено, що посадка Гагаріна відбулася у кабіні космічного корабля. Ну а насправді космонавт покинув свою капсулу на висоті кількох кілометрів і приземлився вже на парашуті. Про безпечну посадку людей тоді мало думали. Цим самим Гагарін, незважаючи на те, що побував у космосі, формально порушував правила МФА. Лише у 1995 році уряд Казахстану перейменував місто Ленінськ, яке виникло біля космодрому, на Байконур. При цьому Міжнародна федерація аеронавтики досі вважає космодромом околиці села Байконур за кілька сотень кілометрів від реального місця запуску. 24 жовтня 1960 року. Військовий полігон, який згодом назвуть Байконуром. Штатний оператор полігону Валентин Анохін знімає жахливі кадри, як люди намагаються втекти із величезного полум'я. За різними даними, в результаті вибуху ракети того вечора загинуло від 70 і до кількох сотень людей. Родичам загиблих сказали, що їхні рідні стали жертвами авіакатастрофи. Правду про те, що це була не авіатроща, а совєтська халатність, люди дізналися лише через 29 років. 1957 року Сергій Корольов створив першу міжконтинентальну балістичну ракету Р-7. До цього СССР боявся стати мішенню американських бомбардувальників у Західній Європі та Східній Азії. Тепер вже США були під прицілом совєтських ракет. Завдяки Корольову Хрущов отримав підстави поводитися як гопник у ООН і заявляти, що СССР робить ракети як сосиски, яких, до речі, у Совку майже не було. Саме на модифікованій Р-7 було запущено в космос перший штучний супутник, перших тварин та, нарешті, першого космонавта. Совєтські конструктори, по суті, замінили ядерну боєголовку на капсулу, в якій міг знаходитися вантаж, або жива істота. Серйозним недоліком Р-7 було паливо. Заправка ракети рідким киснем займала майже добу. Неприпустима розкіш в умовах холодної війни, яка в кінці 50-х і на початку 60-х років була дуже-дуже близькою до гарячої, і навіть ядерної. США розміщували ракети в Туреччині, а СССР поставив ракети на Кубі і блокував Західний Берлін. Свою ідею вирішення проблеми запропонував голова Дніпропетровського конструкторського бюро Михайло Янгель. Він хотів використовувати вкрай токсичний і легкозаймистий несиметричний диметилгідразин замість рідкого кисню. Goddamn right. Із цим паливом підготовка ракети для удару тривала всього півгодини. Ідея Янгеля дуже сподобалася маршалу артилерії і заступнику міністра оборони СССР Нідєліну. Тож він почав особисто керувати цим проєктом. І внаслідок цієї ідеї він, власне, і загинув. Нову ракету назвали Р-16 і запланували запуск прототипа до річниці жовтневого перевороту 1960 року. Ракета дійсно опинилася на стартовому майданчику 21 жовтня, готовою до заправки. Однак її підготовка стала головним болем для інженерів. Наступного дня було виявлено витік палива у 140 крапель на хвилину. Злити токсичне паливо означало би кінець випробуванням, адже при контакті з повітрям паливо безповоротно пошкодило би паливні баки. Совєтські солдати вирішили проблему, просто підставивши під них відро. Далі через помилку операторів було включено мембрани двигуна, які відділяли баки від камер згоряння. А щоб вимкнути їх, потрібно було почати з ремонту головного реле ракети, яке тим часом теж вийшло з ладу.
Стараннями інженерів вдалося тимчасово зупинити витік палива. Насправді це лише скоротило час ремонту до 2 діб, перш ніж паливо мало би просочитися до камер згоряння. Коли Нідєліну запропонували перенести пуск, він відповів, що в час ядерної війни не можна просто так злити паливо із ракети. Крім того, він особисто прибув на стартовий майданчик наглядати за ремонтом. Інженери працювали день і ніч, однак 24 жовтня за півгодини до пуску самовільно запустився двигун 2-го ступеня ракети. Вогонь охопив баки 1-го ступеня і 130 тонн високотоксичного палива моментально вибухнули. Спалах від вибуху, що його зафільмував Валентин Анохін, було видно за 50 кілометрів. Головний конструктор ракети Михайло Янгель, який під час вибуху перебував у бункері, намагався побігти до ракети, але його вчасно зупинив його помічник на прізвище Буднік. Його заступник Лев Берлін або Берлін та Нідєлін відмовилися спускатися до бункера і перебували біля місця запуску, і вони загинули моментально. Розслідування проводив один із начальників Нідєліна, куратор ракетної програми СССР Брежнєв, і в результаті жодну людину покарано не було. Вже за 4 місяці у лютому 61-го року Р-16 успішно запустять із так званого Байконура і приймуть на бойове чергування. Р-16 стане основою ядерного щита СССР до 77-го року. Але якщо ви думаєте, що подібна катастрофа була єдиною, то це далеко не так. У 73-му та 80-му роках ракети двічі вибухали на космодромі у Плєсецьку. У тих катастрофах лише офіційно було підтверджено загибель 57 людей. Про ці катастрофи люди теж дізнаються вже після початку перебудови. Сергій Корольов не застав американської програми Джеміні. У березні 66-го року, через 3 місяці після смерті Корольова, американці вперше здійснили стикування космічних апаратів під керівництвом Ніла Армстронга. Через півроку Майкл Колінз вперше вийде у відкритий космос, щоб здійснити ремонт обшивки. А у листопаді 66-го Баз Олдрін протестував нові кріплення для рук та ніг, що дозволили астронавтам відпочивати і довше перебувати у відкритому космосі. Стало очевидно, що американці готувалися до місії на місяці, і партійна верхівка СССР стала тиснути на наступника Корольова Василія Мішина. Єдине, що Мішин міг запропонувати на той момент, це підготовка проєкту «Союз-1». Керівництво Совка не звикло вчитися на власних помилках і поставило Мішину умову – запустити «Союз-1» до 50-ліття жовтневого перевороту. Пілотом «Союзу» мав стати Владимир Комаров, космонавт, який за 3 роки до цього уже побував у космосі, керуючи першим груповим польотом. Бажання комуністичної верхівки встановити рекорд до круглої дати дозволило СССР встановити черговий сумнівний рекорд. Сталася перша офіційна загибель людини під час космічного польоту. До запуску Комарова «Союз-1» запускали тричі, і всі 3 запуски провалилися. Корабель мав проблеми із системою контролю висот, парашутом і тепловим щитом, який щоразу просто згоряв. Загалом «Союз-1» нарахував 203 технічні проблеми. Юрій Гагарін з іншими космонавтами навіть написали листа керівництву СССР із переліком проблем корабля, але тиск політиків на Мішина і конструкторів не зменшився. 23 квітня 1967 року «Союз-1» стартував із Байконуру. Проблеми почалися одразу після виходу на орбіту. Одна із сонячних панелей не змогла відкритися, що призвело до браку електрики на борту. Крім того, нерозкрита панель заважала теплообміну системи навігації, яка швидко перегрілась. Вчасно повідомити про проблеми Комаров теж не міг, адже антена також не працювала і вийти на зв'язок можна було лише тоді, коли він пролітав над територією Совка. Спершу планувалося, що «Союз-1» зістикується із «Союзом-2», який хотіли використати як рятівний модуль. Однак «Союз-2» був не кращим за «Союз-1», тому від цього плану теж відмовились. Комарову дали команду спрямувати корабель на посадку. Вже при посадці сталася остання поломка, яка коштувала Комарову життя. Гальмівний і резервний парашути переплуталися між собою, а основний парашут так і не розкрився. Комаров, ймовірно, зрозумів, що приречений, сидячи в капсулі, яка все швидше летіла до землі.
Модуль із Комаровим врізався об землю зі швидкістю 140 км на годину. Його обгорілі рештки видно на цьому фото. Винним у смерті Комарова назвали проєктувальника системи парашутів Павла Ткачова, якого звільнили. Жоден чиновник, що вимагав швидких досягнень, відповідальності так і не поніс. Совєтські бюрократи дали Мішину час на виправлення недоліків Союзу, і відтоді ці кораблі із деякими модифікаціями літають і досі. На фоні смерті Комарова і американської висадки на місяць радянське відставання в космосі стало очевидним навіть для тих, хто вірив у тодішню пропаганду. Незадоволення висловлював навіть маршал Жуков, який казав, лише на політ Гагаріна ми викинули в космос 4 мільярди рублів. Самі совєтські люди сміялися із абсурдності гонки і складали анекдоти про космічну програму. В одному Брежнєв вимагав висадитися на сонце і щоб астронавти не згоріли, летіти пропонував вночі. В іншому висадку на місяці відміняли, бо боялися, що астронавти не захочуть повертатися до Союзу. Чимало голлівудських фільмів показували, як люди реагують на контакт із відкритим космосом без захисту. Деякі варіанти свого часу могли поламати психіку цілому поколінню глядачів. На жаль, науці давно і доволі точно відомо, що стається з людиною без скафандра за лінією Кармана. Лінія Кармана – це висота над рівнем моря, що умовно приймається як межа між атмосферою Землі і космосом, а спуск об'єкту нижче цієї лінії називається входженням в атмосферу. 1971 року 3 совєтські космонавти встановили черговий антирекорд, загинувши якнайдалі від Землі, ніж будь-хто із людей. Це сталося на висоті у 160 кілометрів над рівнем моря. Георгій Добровольський, Владислав Волков та Віктор Пацаєв не повинні були бути в космосі в той час. Космонавти були запасним екіпажем корабля «Союз-11», що прямував до першої на той час космічної станції «Салют-1». В СССР були настільки впевнені в основному екіпажі, що навіть не витрачали час на підготовку запасного. Волков, який летів вдруге, мав дуже напружені відносини із командиром місії Добровольським, а для нього це взагалі був перший політ. Основним екіпажем командував Олексій Леонов, перша людина в відкритому космосі. Його вирішили замінити всього за 11 годин до старту через помилкову підозру на туберкульоз в одного члена екіпажу. Як виявилося пізніше, невдалий рентгенівський знімок врятує життя основному екіпажу корабля. «Союз-11» стартував до станції «Салют-1» 6 червня і успішно пристикувався до неї наступного дня. Одразу після переходу на станцію екіпаж почав ремонтувати вентиляційну систему. Через її поломку приміщення «Салюту» огорнув дим. Однак загоряння продовжилося, і керівники програми вирішили скоротити перебування космонавтів на станції до 22 днів. Навіть у скороченому вигляді це на той час був абсолютний рекорд перебування у космосі. Крім того, Віктор Пацаєв став першою людиною, що керувала телескопом із космосу, та першим, хто відсвяткував свій день народження в космосі. Це сталося 19 червня 1971 року. 30 червня космонавти перемістилися до спускового модуля станції. При спробі його від'єднати, детонатори, які повинні були вибухнути один за одним і від'єднати модуль від станції, спрацювали одночасно. Вібрація від вибухів відкрила автоматичний клапан вирівнювання тиску на висоті більше 160 км. За нормальних умов клапан повинен відкриватися при вході у щільні шари атмосфери на висоті 4000 метрів. Добровольському, Волкову і Пацаєву залишалося жити 30-40 секунд. Радіозв'язку із спусковим модулем тоді ще не було, тож рятувальна група дізналася про катастрофу вже коли відкрила спусковий модуль і побачила в ньому тіла космонавтів. Кадри спроби реанімації пілотів облетіли весь світ. Спочатку ніхто не розумів причину загибелі космонавтів. Були версії, що їх вбило довге перебування в космосі, однак чорні скриньки спускового модуля показали різке падіння тиску одразу після відстикування. Добровольський, Волков та Пацаєв померли від декомпресії. Ростин показав численні крововиливи в легенях та на шкірі. Їхні мізки набрякли, барабанні перетинки лопнули, а в їхніх серцях виявили газ. Після катастрофи СССР більше 2 років витратив на вдосконалення модулю для групових польотів. Справа в тому, що цей модуль був по суті тим же модулем, в якому летів Гагарін. Але 64-го року, щоб обійти американців, із модуля буквально прибирали все зайве, включно із резервними запасами кисню, щоб помістити туди 3 людей.
Навіть довелося зекономити на скафандрах. Лише після катастрофи Союзу-11 модуль було збільшено, а скафандри стали обов'язковим одягом для космонавтів. СССР і США здійснили до місяця майже по 60 місій, але успішними для американців були 39, тоді як в СССР вдвічі менше. Совєтський зонд Луна-9 першим досяг місячної поверхні, тоді як першою людиною на місяці став американець Ніл Армстронг. Із 23 американських місій на Марс 10 закінчилися невдало. В той же час лише одна із 17 совєтських була успішною. Червона планета не підкорялася комуністам. Совєтський апарат Марс-3 вперше приземлився на Марс 1971 року. Чи примарсився? Напишіть, як правильно. Марс-3 пропрацював на поверхні лише 2 хвилини, після чого успішно вийшов із ладу. Першим робочим зондом на Марсі став американський Вікінг-1, запущений на 4 роки пізніше. СССР обігнав США у дослідженні Венери. Совки зробили 30 місій, і половина із них була успішною. США провели 11 пусків, із яких вдалися 6. Саме Венера стала першою планетою, на яку приземлився людський апарат Венера-8. Чи привенерився, я не знаю. Апарат Венера-13 вперше записав і передав на Землю звуки іншої планети. СССР не робив запусків до далеких частин сонячної системи. Американці запустили зонд Піонер-10 до Юпітера ще 73-го року. Наступного року Піонер-11 відносно сильно наблизився до щільних хмар Юпітера та зробив фото червоної плями. 78-го року до Юпітера навідаються Voyager 1 і 2. СССР не зміг наблизитися до американців із дослідженням зовнішньої сонячної системи. Крім цього, совок навіть не намагався досліджувати Меркурій, хоча американці проводили місію зондом Mariner-10 у 73-му. Причина була дуже простою. СССР не могли робити ракет, які тоді літали би так далеко. Для таких польотів потрібні були складні двигуни і якісна електроніка, доступу до яких совок просто не мав. Совок не мав центральної агенції, яка би займалася космічними програмами, як от НАСА у США. Космічні польоти треба було затверджувати на рівні ЦК партії і в Раді міністрів. Всі основні підприємства ракетної промисловості були підпорядковані Міністерству машинобудування. Совєтська космічна програма не мала системності і базувалася на ситуаційних хотілках Політбюро, що додавало випробуванням складності. Космічні проєкти часто навіть не включали до бюджету країни, тому іноді заводи мали, окрім виконання власного плану, додатково займатися замовленнями від космічної індустрії. Організація роботи космічної та ракетної індустрії була справжнім головним болем. Лише бюро номер 1 Корольова мало складну структуру із понад 300 підрядників. До прикладу, у жовтні 65-го року Корольов скаржився, що завод із виробництва паливних систем за цілий рік виконав лише 1% від його замовлення. Інші палки в колеса вставляла совєтська система міністерств. Кожен контракт між організаціями, що належали до різних міністерств, мав затверджуватися обома міністерствами окремо. Часто, щоб зменшити бюрократію, міністерства просто відмовлялися від співпраці. Так, у лютому 66-го року Міністерство економічної промисловості відмовилося виробляти наземне обладнання для космічних ракет, бо це було непрактично і нереалістично. Пізніше Міністерство важкої промисловості відмовилося від виробництва балок для місця збору ракети Н-1, хоча це і було завданням партії. Найкращі недоліки радянської системи показала совєтська програма дослідження місяця. Корольов мав особисті суперечки із Валентином Глушком, тому мав звертатися до інших міністерств, щоб створити двигун для ракети Н-1. Тим часом Владимир Челомей та Михайло Янгель запропонували власні проєкти для ракет до місяця, на проєктування яких держава таки виділила ресурси і гроші. Врешті місячна програма розділилася між Корольовим і Челомеєм, що призвело до абсурдної конкуренції та ще більш нераціонального використання грошей. Через брак грошей Корольов буквально не міг побудувати тестовий майданчик для випробування двигунів ракети Н-1. Це врешті і стало одним із рішень, які поховали совєтську мрію про освоєння місяця. Крім цього, на початках чимало радянських військових скептично ставилися до ракет взагалі. Соратник Корольова Борис Черток згадував про генерала, який говорив таке: «Ви заливаєте в ракету більше 4
тонн спирту. Та якщо моїй дивізії дати стільки спирту, вона будь-яке місто захопить, а ракета ваша в те місто може навіть не влучити. Сьогодні москіти використовують спогади про космічну програму, щоб ідеалізувати пам'ять про совок і хоча б так підняти рівень патріотизму. Після розвалу Совка і відносно ситого початку 2000-х рівень життя на так званій Росії знову суттєво знизився. Втрати у війні проти України перевершили Афганістан. Кремль у пошуку хоч якихось перемог знову звернувся до пам'яті старих і сумнівних перемог на кшталт Другої світової чи космічних перегонів. Короткий проміжок успішної програми СССР із 57 до 65 років дійсно вразив світ і створив моду на захоплення космосом. Однак СССР із плановою економікою не зміг довго тягатися з американцями у фінансуванні. І зрештою ініціативу в космічній гонці таки здобули США. Совок так і не зміг повторити надскладний політ Аполлонів до місяця, піонерів до Юпітера чи вояджерів у дальню сонячну систему. І досі використовує образ Гагаріна та Байконуру, вважаючи себе великою космічною країною, якою не є уже понад півстоліття. Дякую за увагу, з вами був Назар. До нових відео і нових тем. Побачимось!